перекривали трасу не тільки в столиці. На Закарпатті протестувальники розпочали блокування доріг на пункті пропуску в Нижніх Воротах по трасі Київ-Чоп. Про те, що транспортну артерію перекриють, активісти оголосили минулого тижня. Сьогодні ж близько 150 людей вийшли на пішохідний перехід. Подібну акцію мали розпочати і в Діловому, проте через резонанс із вбивством прикордонника та незгоду місцевих долучитися до протесту було просто нікому. Поліцейські ж кажуть, що попередили людей про кримінальну відповідальність за блокування транспортних шляхів. Стаття, до слова, передбачає санкцію у вигляді штрафу або позбавлення волі до 12 років. Утім, поки вимоги мітингувальників не виконують, припиняти протест вони не збираються. Щоб вони нам розказали, що за бардак іде по лісах, по трубах, по дорогах, по КПП «Ужгород», що там робиться з тими 3 мільйонами зараз. Також ми чекаємо СБУ, нехай прийде і розкаже, коли буде наконець-то порядок. То, що прийшов новий керівник сюди, ми не знаємо, який він є, але де розслідувані справи і де, саме головне, сигарети, які нам обіцяли показати ще півроку назад.